В нашій студії новий гість Андрій Іллєнко з «Свободи». Доброго вечора вам. Ви прямо з Ради Майдану в наш ефір. Розкажіть, що там, які рішення були ухвалені. Що взагалі, про що сьогодні говорили? Сьогодні відбулася Рада Майдану. Я був на початку і всередині, скажімо так, на завершенні я вже не був, бо я поспішав до вас. Тому, можливо, останніх якихось рішень я не можу зараз вам сказати. Думаю, це буде відомо. Але збиралися щодо закону про амністію, правильно я розумію? Ми збиралися щодо взагалом політичної ситуації, щодо ситуації з наступним тижнем, тобто сесією парламенту. Ми говорили про наші дії, в тому числі щодо вівторка і відкриття нового парламентського тижня. Ми говорили про посилення тиску Майдану на парламент, для того, щоб він нарешті почав приймати якісь рішення. І, зокрема, звичайно, говорили про звільнення заручників, які захопила влада. І наразі було підтверджено так само рішення, яке було прийнято вівторок, про те, що ми не можемо вчиняти жодних дій до тих пір, поки не буде звільнено останню людину. Наразі в мене є остання інформація, це десь станом на годину назад, наразі 12 людей продовжують перебувати за ґратами. 12 заручників. 12. 12. Тобто є ще час, це не так багато, в принципі, до понеділка, коли закінчується термін дії. Це немало, це 12 людей, це 12 наших побратимів, які сьогодні продовжують знаходитися за ґратами. І поки хоча б одна людина в'язень Майдану, по суті, військовополонений, буде знаходитися за ґратами, ніхто не має ніякого морального права починати якісь дії в відповідь. Тобто тільки повне звільнення дає можливість повернутися до питання, скажімо, виконання з нашого боку якихось вимог, з боку Майдану. Тобто, якщо допустити, що до 17 числа, це число, до якого діє закон, влада випустить усіх цих от людей 12, то, по суті, з 17-го може початися розблокування адмінбудівель? Давайте я зараз не буду прямо відповідати на ваше запитання. Я розумію ваше бажання отримати пряму відповідь, але я таку пряму відповідь не буду давати, тому що ми не маємо права зараз так казати, поки ці люди в тюрмі. Не маємо права, я так щиро переконаний. До тих пір, поки хоча б одна людина знаходиться в тюрмі, ми просто не маємо морального права давати таких обіцянок чи взагалі говорити про це. От коли людей звільнять, тоді буде прийнято відповідне рішення. Тоді прийнято буде рішення ким? Рада Майдану знову збиратиметься? Я думаю, що буде Рада Майдану і, відповідно, вона буде далі приймати рішення, виходячи з тої ситуації, яка буде, якщо вона буде. Тому що, ви розумієте, одною рукою влада нібито почала звільняти, ну, щодня звільняють людей, так, але іншою рукою... Але не звільняють, а змінюють запобіжний захід. Змінюють запобіжний захід. Домашній арешт дають замість ув'язнення. А іншою рукою, наприклад, влада продовжує терор, зокрема, проти учасників автомайдану. Там просто суть в тому, що, наприклад, людей продовжують забирати водійські права, приміром, людей продовжують викликати на якісь незрозумілі судові засідання. Тобто по всій країні продовжується далі відкриття нових кримінальних справ, людей далі продовжують тероризувати. Тому, ви ж розумієте, лише от коли всіх звільнять, тоді можна буде повертатися до цього питання. Але все-таки імовірне звільнення КМДА? От давайте, по-перше, я от завжди наголошую, не КМДА, а Київрада. Тому що насправді ця будівля належить міській громаді. КМДА там просто орендар. Вони там орендують. Це зрозуміло, але поки що єдина влада – це голова Київської міської державної адміністрації. Ця будівля, це для мене принциповий момент, тому, ну і не тільки для мене, для тих людей, які там зараз знаходяться, знаходились весь час революції, ми завжди поправляємо. Коли кажуть КМДА, ми кажемо ні, Київрада, тому що це принципове питання. Захоплення державних будівель. Ні, ви ж розумієте, чому так кажуть. Можливо, раніше казали там мерія або казали там Київрада. Зараз говорять, тому що єдиний так, тому що немає мера. Правильно. Але насправді ми все одно маємо казати Київрада, тому що будівля належить територіальній громаді, а державна адміністрація там просто орендує приміщення. Тобто ми зайшли туди не в державну установу, а ми зайшли туди в свій власний будівлю, яка належить киянам. Це різні речі і різна кримінальна відповідальність. Ну це так просто до слова. Тому насправді треба просто усвідомлювати одну річ. Ми, от яка позиція свободи, зокрема? Бо ми не будемо зараз кривити душею. Київраду фактично майже весь час
революції, так чи інакше, це ну, одна з таких баз свободи. Угу. Тобто на Майдані є кілька таких точок, де свобода, ну, я нікого не хочу образити, але де свобода переважно контролює. Це, зокрема, Київрада, це Жовтневий, або вже Палац Свободи, як його називають. І от в Київраді дійсно там переважно свобода знаходиться, хоча не тільки свобода. Але от коли нас питають, чи ви будете, чи не будете, я кажу перше. Поки люди знаходяться за ґратами, ми взагалі не хочемо говорити про, ну, це не є торги якісь, ми людьми не торгуємо, тобто тільки коли людей випустять, ми готові говорити про це раз. По-друге, ми готові брати на себе відповідальність і приймати якісь рішення тільки тоді, коли це буде рішення Ради Майдану, і воно буде підтримане Майданом. От я сьогодні, наприклад, не тільки на Раді Майдану був, я сьогодні, наприклад, там от Олег Тягнибок був, ми сьогодні безпосередньо спілкувалися з людьми на самому Майдані під сценою. Не зі сцени, а під сценою, там кілька годин. Дуже багато було людей, підходили, задавали питання, ми регулярно так робимо, і нам важлива і думка цих людей. Тобто нам важлива думка Майдану як такого. Звичайно, рішення Ради Майдану. Ми дисциплінована партія, ми є частина Майдану, але дуже дисциплінована, і якщо Майдан прийме таке рішення, ми виконаємо це рішення. Але ще раз кажу, це має бути рішення Майдану раз, і це має бути усвідомлення, ну, ми наразі не можемо про це говорити, я ще раз кажу, ми не торгуємо людьми взамін на щось. Ми, от людей звільніть, да, це наш ультиматум, звільніть всіх людей, і тоді ми можемо говорити про щось. Ну, до речі, Герега заявила 10 лютого, що найближчим часом відбудеться засідання Київради. Це в будівлі мерії. Я думаю, не відбудеться. Не відбудеться. Я думаю, не відбудеться, тому що ми їм не дамо, напевно, цього зробити. Я переконаний, що Київрада не має ніякого морального права проводити засідання. Я запрошував Герегу і Макієнка на екскурсію в Київраду, бо там вже розказують, що вони ж розказують про те, що вони не можуть потрапити на роботу. Так. Ну, да, і вони розказують іншу річ, що там катів, ну не вони, може, конкретно вони і не казали, але такий інформаційний фон влада нав'язує, що там катівні в Київраді, що там в підвалах, значить, свобода катує там когось. Я спеціально запрошував, підіть, подивіться, що там немає ніяких катівень, там проходять культурні вечори, там виступають творчі колективи, проводяться там курси англійської мови, там все нормально, ніяких там катівень немає. Але вони не приходили і чомусь, можливо, вони подумали, що раз ми їх запросили на екскурсію, то вони тепер там засідати можуть. Я переконаний, що не можуть. І більше того, я більш ніж переконаний, що навіть якщо гіпотетично якесь рішення по Київраді буде прийнято, все одно, я думаю, обов'язково там буде стояти пост наш, зовнішній. І обов'язково, якщо туди зайде хоч один перкутівець, чи внутрішній війська, чи ще щось, то всі, це все обнуляється. Тобто це не може Чекайте, бути. Теоретично може бути так, що випустити депутатів Київради? Ні, не депутатів Київради. Я не про депутатів Київради. Я скажу, якщо Майдан прийме рішення про вихід з будівлі, так, то це не значить, що ми втратимо контроль над цією будівлею. Буде все одно наш зовнішній пости. І це я просто по-іншому не бачу виходу з цієї ситуації. І все одно будуть, я думаю, має бути обов'язково домовленість і гарантія про те, що туди не зайде жоден представник так званих правоохоронних, насправді, каральних органів. Беркут чи ВВшник. Тобто, якщо це буде, якщо зараз вони почнуть використовувати це як базу для своїх цих, то ну, це все обнуляється тоді. От, до речі, нам постійно кажуть, от які можуть бути гарантії, якщо влада почне порушувати домовленості. Я переконаний, що вони можуть їх почати порушувати. Я навіть впевнений, відсотків на 90, що вони їх почнуть порушувати. А ми почнемо порушувати свої домовленості. Ну, до речі, от вже така подібна ситуація склалася, якщо не помиляться, в Полтаві і Вінниці. Ми в 10 разів швидше порушимо ці домовленості, так, що мало не покажеться. Ну, от дивіться, в Полтаві і Вінниці будівлі звільнили обласних адміністрацій, і в результаті активісти сидять під домашнім арештом. Ну, власне, тому що цей закон передбачає, тобто зараз мова йде про що? Щоб от не було плутанини. Зараз мова йде про звільнення людей з-під варти. Тобто вони замість того, щоб сидіти в СІЗО, вони йдуть або під домашній арешт, або просто йдуть додому. То це не означає, що їх звільняють від кримінальної статті? Правильно. Наразі їх не звільняють від кримінальної статті. Якби вони все одно далі над ним висить цей домоклів меч, який в будь-який момент може обернутися для них тюрмою. Але суть в тому, що якщо цей закон почне діяти, то тоді з них знімуть повністю всі кримінальні обвинувачення. І от, власне, щоб ви розуміли, мова йде про тисячі людей.
Тисячі? Але навіть не про сотні. Тільки в кримінальних справ порушено більше, ніж 1500 по всій Україні. Угу. Тобто, а в по кожній справі може бути багато фігурантів. Тобто це мінімум десь 1500 людей. Це навіть якщо по одній людині на одну справу. А реально це 1005 людей може бути просто от негайно затриманих і посаджено в тюрму. Це не значить, що ми боїмося цього, чи ми піддаємося на шантаж. Але це означає, що от добре, зараз ми можемо добитися того, щоб з людей зняли цю кримінальне переслідування. Якщо вони далі його продовжують, ми так само діємо, і я ж кажу, тоді ми так само порушуємо ті домовленості і так само діємо так, як вважаємо за потрібне. І от я, наприклад, вважаю, що зараз взагалі не може йти мова ні про яке там обмеження наших дій чи ще щось. От у нас наступний парламентський тиждень, от я переконаний, що вівторок ми повинні йти не просто там, от навіть обмеженою кількістю, ми маємо збирати і закликати мобілізовувати людей і йти під Верховну Раду. І ми маємо прийти під Верховну Раду, і це має бути не про, ну, будемо діяти по ситуації, але це має бути дуже жорстке блокування Верховної Ради для того, щоб все-таки вплинути якось на цю ситуацію, щоб Верховна Рада почала приймати рішення, якісь, а не засовувати голову в пісок. Тому що навіть коли ми ходили це профілактичне, робили похід до Верховної Ради, коли, ну, тиждень, на минулому тижні, так? Та вони самі неформально говорять, регіонали, про те, що якщо на них не буде достатньо тиску, не буде блокування Верховної Ради, то вони не зможуть, не матимуть аргументів, щоб підтримати. Я вважаю, що треба вівторок, це буде, от, треба реально робити серйозне, потужне блокування Верховної Ради. Пікетування там, чи блокування, як хочемо назвати. Але це має бути дуже потужно, тому що оці регіонали, які хитаються, вони ж хитаються, у них є два страхи, так? Це не то, що вони там люблять Україну там, чи не люблять Україну. Є два страхи. Страх перед Януковичем, страх перед Майданом. І от це як Терези. Я кажу зараз цинічно, але так і є. І от який страх буде сильніший? Я не кажу, що ми когось залякувати збираємося, ні в якому разі. Але ми повинні показати, що Майдан, ну, він готовий наступати. Якщо ми не будемо цього показувати, ну, значить, тоді ніхто не буде ворушитися там. І відповідно, я думаю, що от на вівторок ми повинні серйозно готуватися. І відповідно, недільне віче, яке обов'язково буде, і про це сьогодні мова йшла на Раді Майдану, воно повинно бути саме як елементом мобілізації на наступний парламентський тиждень. Дуже важливий, тому що це, по суті, останній шанс. Я маю на увазі в рамках парламенту щось вирішити. Якщо в рамках парламенту вже от цей тиждень наступне нічого не вирішується, ну то ми забудемо про цей парламент, просто його нема. І діємо вже тільки не парламентськими методами. Є серед представників влади там, ну, такі зовсім неадекватні люди, там адекватні люди, з якими можна вести переговори, люди, які дотримуються своїх обіцянок, там, ну і так далі. Конструктивні, так? Чи от хотіла вас запитати про нового голову КМДА. Це ж людина, з якою можна домовитись потенційно? З ним нема про що домовлятися, він нічого не вирішує. Він не контролює, по-перше, він не сидить на своєму робочому місці. Він кочує. По сусідству тут сидить, наскільки ми знаємо, в Печерській адміністрації. З кінотеатром «Зоряний». А по-друге, він, по-перше, я взагалі не розумію, він народний депутат України. Він не досі є народним депутатом. А він визначається, по-перше. Поки він він суміщає посади наразі, порушує Конституцію. Він або народний депутат, або голова адміністрації. Він не може суміщати. Це той факт, що він суміщає, показує, що він розглядає все це як дуже такий тимчасовий момент. Ну і третє, що, власне, я не впевнений, що він про щось, він може гарантувати якісь домовленості, тому що він не є суб'єктом процесу. Ну, він наразі призначений просто тому, що треба закрити дірку. Да? Він не є людиною, яка має в Києві якийсь рейтинг, авторитет. Ну, але тим не менше показово, що через кілька днів після того, як він був призначений, почали прибирати сніг. Сніг, от, який би лежав там на дорогах, сніг немає. Сніг просто танути почав, мені здається. Проблема в цьому. Точніше, не проблема, а щастя в цьому, що він просто почав танути. Ну, я особисто побачила снігоприбиральні машини, мабуть, вперше за Можливо, це був такий момент, значить, його такого активних якихось самопіарних дій на початку, але, товариство, насправді, я думаю, що Макеєнко – це є дуже тимчасова фігура на сьогоднішній день. І саме головне полягає в тому, що, я ще раз кажу, домовлятися треба з тою людиною, яка приймає рішення. От чому… З ким ви домовлялися, коли ви звільняли будівлі, захоплені спільною справою? Ми домовлялися, по-перше, ми домовлялися в рамках Ради Майдану
Це раз. По-перше, не це було рішення Ради Майдану. Звичайно. Ну, розумієте, в чому суть проблеми? От дуже багато на цю тему було спекуляцій, зокрема проти свободи. Але проблема, значить, не проблема, а суть. Насправді їх полягає... не так і багато було, як могло бути, да, погодьтеся. Я просто, свобода – це є дисциплінована партія, це є партія. Так? Так. Це є спільнота людей, об'єднаних дисципліною певною, так? І відповідно, коли ми от в рамках Майдану, ми чітко виконуємо рішення Майдану. От свобода за весь час революції жодного разу не зробила нічого, щоб виходило за рамки рішень Майдану. Ну, ми не є анархісти, ми є люди, які свідомо підпорядковуються певній дисципліні. І от Рада Майдану приймає рішення про те, що це рішення офіційне, воно було проголошено публічно, про те, що треба, власне, що Майдан не буде займати ці приміщення, і Майдан виходить, якщо там хтось там є, то ми виходимо з цих приміщень. Тому що це тактичний крок, на той момент був потрібен, в тому числі для того, щоб теж і певних людей звільнили. Я зараз не буду там навіть деталі розповідати, але це ні, було... Ну розкажіть, це цікаво, до речі, тому що, ну, тому дійсно що, було багато, тому багато що, дуже чуток. Тому що перше, найголовніше, те, що це робилося, це не робилося погоджено. От ви погоджуєтесь зі мною, що якщо ми от робимо навіть аналогію з військовими діями, що коли от є армія, а в рамках цієї армії є якийсь батальйон, який діє на власний розсуд, просто на власний розсуд. Вони можуть бути чудові хлопці, але краще мати меншу армію, але контрольовану, ніж людей, яких можна, ну, насправді, які роблять все, що вони хочуть, і їх неможливо контролювати. Відповідно, от люди не контрольовані, вони вирішили це робити. Вони ні з ким не погодили це. Я розумію, що, ну, скажімо, комусь дуже хочеться виглядати суперрадикалом. Ви знаєте, я зараз би теж дуже хотів би взяти і почати зараз говорити фразами там от ультрарадикальними, що от там давайте все... То були просто спроби виглядати радикально, чи щось ні, інше стояло це за цим? Це нічого не давало, ну, об'єктивно. Це просто створювало, ну, хаотичність і... ну, певний самопіар для якихось окремих людей. Ви вважаєте, що мета була самопіар? Мета була, насправді, я не знаю, яка була мета. Я, щоб просто, я, розумієте, в чому суть? Я надзвичайно коректна людина. Я нікого не хочу звинувачувати, по-перше. По-друге, я ніколи не хочу зараз, навіть враховуючи, що спільна справа, там, до них є багато питань, Данилюк зараз за кордоном і так далі, але я не хочу зараз навіть в їхній бік починати розгортати якусь кампанію критики. На Майдані всі люди, які вийшли на Майдан, чи організаційно, чи позаорганізаційно, це все люди, які мають сьогодні спільного ворога Януковича і його режиму, відповідно, не треба нам всередині Майдану влаштовувати ці розборки. Але якщо ні, було, ну, рішення... Я, дивіться, так. Якщо хтось із вашого середовища причетний до того, що звідки зник сейф, наприклад, це ж на вас кидає тій? От ви правильно кажете. От ви абсолютно правильно кажете. Тому Рада Майдану прийняла відповідне рішення. Не Свобода, не Тягнебок, а Рада Майдану прийняла таке рішення. Це рішення було виконане. Були певні провокації під час виконання цього рішення, але, ну, на жаль, це такий процес. Це правда, що була стрілянина, були була поранені? Була стрілянина. Я не знаю, хто спровокував цю стрілянину, відверто скажу. Я спілкувався потім. Але ваші бійці стріляли в спільну справу. Давайте зараз я не буду казати наші бійці, не наші бійці. Тому що була ситуація, коли дійсно виникла стрілянина, була ситуація, коли почали полювати, ну, власне, йшли перемовини. Про те, що треба, ну, власне, є рішення Майдану, давайте щось робити. Питання було таке: наші хлопці, коли підійшли до цього місця, вони сказали так, що давайте ми просто визначимо порядок виконання рішення Ради Майдану. І скільки вам треба часу, от навіть не так, що так, вимітайте звідси, а скільки вам треба часу для того, щоб виконати це рішення. І от коли йшли абсолютно нормальні конструктивні переговори, щоб ви розуміли, там же ж різні люди були в тому момент в цьому приміщенні, не тільки спільна справа, насправді, то хтось почав з вікна поливати в мороз з бронзбойта водою. Потім почалася стрілянина. Ну, якби, ну, звичайно, ви не знаєте, хто, так? Я не знаю, хто це. Можливо, от, знаєте, вже це слово провокатор, воно звучить як комедія якась, вже від цього слова всіх нудить. Але, можливо, це дійсно були якісь люди спеціально туди заслані для того, щоб вчинити певний внутрішній розбрат. Але це було все мінімізовано, ніяких там серйозних проблем не виникло. З усіма людьми, з якими виникло непорозуміння, з усіма людьми було порозуміння одразу ж знайдено. І, ну, якби просто була проблема в тому, що є певний збій в комунікаціях, є певна проблема виконання колективних рішень. От у Свободи ніколи цих проблем не було. Ми завжди виконували всі рішення, які приймали. Навіть якщо, от я вам скажу чесно. Але тоді виганяли спільну справу з конфліктом, правильно?
не виганяли, а забезпечували виконання рішення Ради Майдан, і просто виникла певна... Ну, ви зараз говорите, знаєте, як Беркут, ми забезпечували там звернення Київміськбуду, Київзеленбуду, чи Київблагоустрою. Була конфліктна ситуація, спровокована неадекватними діями окремих людей. Угу. Тобто, замість того, щоб нормально, конструктивно вийти з цього процесу, до речі, як це не раз бувало, повірте, таких ситуацій за ці три місяці, я на Майдані з перших годин, так, от з 21 листопада я прийшов на Майдан, коли там було, ну, напевно, чоловік 100, от я з тих пір на Майдані. І повірте, за ці три місяці було дуже багато ситуацій, коли доводилося починати дипломатично себе поводити, щоб не виникло конфліктів, сварок, непорозумінь і так далі. Але просто внаслідок дурості окремих людей ці непорозуміння виникли, і слава Богу, вони були дуже швидко припинені. І ще раз скажу, я наголошую на тому, що вороги наші, вони знаходяться по ту сторону барикад. По цю сторону барикад знаходяться наші друзі, союзники. І навіть якщо у нас є різні погляди, політичні, ідеологічні, на сьогоднішній день ми є єдині в одному. Ми хочемо іншої країни, ми хочемо зміни системи влади, зміни режиму і так далі. А тоді, коли була захоплена будівля Мін'юсту, реально була загроза запровадження надзвичайного стану саме в зв'язку з цим? Так, реально. Ну, тобто, щоб ви розуміли, просто я багато можу розказати, просто не хочу цього говорити, знову ж таки, з міркувань певної коректності, але можливо, колись детальніше це розкажу, коли трошки емоції щухнуть. Але реально були проблеми. Саме в зв'язку з цим могли бути великі проблеми. І більше того, той стан, в якому було потім міністерство, теж ну, він говорив про те, що, можливо, там були люди, які свідомо вчиняли певні неадекватні дії з метою ну, потім дати владі певні козирі інформаційні. Я не знаю, хто ці люди, я нікого не хочу звинувачувати, але, на жаль, це мало місце. І, відповідно, так само рішення Майдану було... Ну, скажімо, припинитися. Я ще раз скажу, що проблема виникла не тоді, коли рішення Майдану було про те, що це треба зупинити, а проблема виникла тоді, коли люди певні, можливо, навіть будучи з хорошими намірами, але абсолютно не погоджуючи це ні з ким і не узгоджуючи, починають самовільно, самочинно щось робити. Не по, ну, просто якби от, це знаєте, ну, або ми разом, і ми команда, і ми діємо як команда, або хтось один вважає, що він розумніший за усіх, і він робить, наплює на всіх і робить по-своєму. Але тоді треба бути готовими, що це не сприймається. Ну, от, власне, і все. Зрозуміло. Тобто про те, які саме будівлі адміністративні ви поки що не готові говорити, у випадку, якщо звільнять затриманих? Ми ж уже ж про це говорили. Я, по-моєму, сказав, ну, наскільки я зараз можу сказати, ми готові взагалі починати будь-які розмови про це лише після того, як всіх людей звільнять. Який ваш прогноз на пленарний тиждень? Чи вдасться в парламенті все-таки от зробити щось, що зняло б напругу, в тому числі на Майдані? Я думаю, що нам необхідно в парламенті якесь хоча б символічне голосування для початку, яке би дало... яке би показало, що в парламенті є нова більшість. Наприклад, стосовно, зміни керівництва Ради, чи ні? Або і так, або от те, що зараз пропонується, це конституційний акт. І я думаю, що таке голосування, воно б змінило б дуже сильно зразу все. Хай навіть це був би певною мірою символічна дія. Конституційний акт – це не символічна дія, це серйозні речі, і Банкова категорично. Тому для цього, щоб це сталося, треба трошки підтиснути з вулиці на парламент. І мені здається, що зараз Янукович, він дійсно дуже боїться втратити контроль над парламентом. Тому що якщо він втрачає контроль над парламентом, він отримує абсолютно легітимний, абсолютно загально визнаний майданчик, який буде конкурувати з ним на рівних. Тобто, ну і він його розганяє, зрозуміло. Ну, а ви знаєте, давайте змоделюємо цю ситуацію. Він розганяє. А що заважатиме парламенту не визнати це і продовжити діяти в свій, на власний розсуд? І більше того, поставити тоді під питання легітимність президента, оскільки він порушив Конституцію. Конституційних підстав для розпуску парламенту немає.
І якщо Янукович розпускає парламент після того, як парламент перестає йому підкорюватись, це конституційний переворот. Прямий і однозначний. І в даній ситуації Європа, Америка не зможе говорити, що, ви знаєте, Янукович легітимно обраний президент, тому ви мусите з ним там переговори вести і так далі. А вони скажуть, я впевнений, теж свою позицію. І ця позиція буде полягати в тому, що президент вийшов за рамки своїх повноважень. Це вже серйозно. І тому я думаю, що це більше страшилка, причому це страшилка для регіоналів, не для опозиції. Для регіоналів. Тому що регіоналам, звичайно, дуже не хочеться йти на дострокові вибори. Але з іншого боку, ніяких правових механізмів для цих дострокових виборів, ну от саме в тому форматі, який хочеться зробити Янукович, розігнавши парламент. Ну, він може, в нього є видатні юристи в команді, він може знайти механізм. Я згадую багато прикладів подібних от в історії навіть нашої країни. Бували інколи такі випадки, коли були укази про розпуск парламенту, вони просто не виконувалися. Бувало ж у нас таке. По-моєму, навіть і не раз. І, по-моєму, навіть тоді, коли розпуск парламенту був у 2007 році, коли він таки відбувся, він же відбувся тільки після того, як відбулося там складання мандатів. Так, так, так. І коли, по суті, партія регіонів, яка тоді була в опозиції, погодилась на це. Тобто, як страшилка, от як такий певний жах рядового регіонала депутата, це діє, да. Але, і ви знаєте, є ще один психологічний момент. Коли от людина боїться чогось рівно до тих пір, поки це не стається. Коли це стається, людина перестає боятися. Ну от якщо регіонали, там оця частина хитаючихся регіоналів, вона боїться розпуску ради, в момент, коли президент цю от неконституційний указ підпише, вона перестане боятися. Все найгірше вже сталося. І відповідно тепер уже можна здихнути з полегшенням і діяти уже по-іншому. Я переконаний, що це є блеф. Я переконаний в цьому. Якби були конституційні підстави для розпуску парламенту, тоді би це була б інша розмова. Оскільки їх немає, ну це дивіться, якщо закони 16 січня, так звані, так, закони, вони спровокували такий підйом, то уявіть собі, що спровокує нелегітимний розпуск парламенту. Ну це просто саме після того, як цей парламент перестав слухати вказівки Януковича. Ну це. Ну, я не хочу говорити голосних фраз, але це кінець Януковича. Дуже швидко причому. У випадку, якщо парламент повертається до 2024 року, що далі? Формування коаліційного уряду? Дуже часто теж є певна така, от я хочу це роз'яснити, нашу от свободівську позицію по цьому, бо було дуже багато спекуляцій. Ми будемо підтримувати. І це є рішення так само спільне Ради Майдану. Ми підтримуємо і будемо всіма можливими засобами і голосувати і так далі за повернення до Конституції 2004 року. Наголошую на цьому. Але наш погляд, він є інший. Ми вважаємо, що Україна повинна мати зовсім іншу Конституцію, ніж Конституцію 2004 року. Ми виступаємо взагалі зовсім за іншу модель влади, але оскільки зараз... Але у вас немає розробки власної, ви ж представили... Ні, у нас є, у нас давним-давно є, у нас... З 2008 року є свій проект Конституції, з яким, до речі, будь-яка людина може, зайшовши на наш офіційний сайт, ознайомитися. Він там вивішений, це проект нашої Конституції. От уявіть собі, якщо б ми зараз почали... Чекайте, але ж на цих консультаціях йшлося про узгодження варіантів від Батьківщини, ні, який був погоджений з вами, і удару. Ми якраз в тому-то і справа. У нас проект Конституції ще від 2008 року. Ми тоді ще написали свій проект Конституції як просто наше бачення ідеальної країни. Так? Але в тому-то і справа, що зараз «Свобода» не витягувала цей проект і не казала, що от у нас є теж своє бачення. Ми навпаки сказали, ми зараз про це не говоримо. Ми говоримо про те, що Янукович в 2010 році обрався з одними повноваженнями, потім незаконно привласнив собі інші, яким він не обирався. І відповідно ми просто маємо повернутися до статусу кво, а вже потім рухатися далі, якщо ми хочемо міняти Конституцію. І от я вам кажу, що наразі, якраз подивіться на позицію «Свободи», ми не висували жодного свого проекту Конституції і змін до Конституції. Ми в цьому плані не ускладнюємо процес. Ми просто говоримо, що ми готові підтримати будь-які рішення за повернення до 2004 року. І якщо це повернення відбудеться, якщо відбудеться зміна влади, то тоді, звичайно, ми залишаємо за собою право відповідно до нашої програми партії, відповідно до нашої конституції, проекту Конституції, яку ми написали ще в 2008 році, пропонувати суспільству своє бачення. Але наразі ми розуміємо, що не до цього зараз. Ми просто повинні відновити законність. От і все. Чекайте, я все-таки вас запитувала, після того, як
буде повернення до Конституції 4-го року, формування нового уряду чи які далі кроки? Ну, я думаю, логічно. Якщо повернення до Конституції 2004 року, тоді парламентська більшість, логічно, вона повинна формувати уряд. І тоді цей уряд буде не контрольований буде... Януковичем. Тоді цей уряд не зможе бути Януковичем. Але в цьому уряді будуть і регіонали в тому числі. Я переконаний, що, ну, скажімо так, свободи в одному уряді з регіоналами не буде точно. От я вам даю гарантію. Я переконаний, що цього не буде. Що стосовно, чи буде уряд з регіоналами... То ви, по суті, взагалі за бортом опинитеся. А чому? А яким бортом? Бортом чого? Давайте ми політичних розкладів, скажімо так. Ні. Чому? Чому ні? Ми ніяких політичних розкладів не випадаємо. Ми просто маємо свою позицію, і ця позиція, вона якраз в тому і полягає, що ми партія, яка... має ідеологічну базу, і ми від цієї бази не відступаємо. Я просто можу вам сказати, що уряд, якщо буде змінена Конституція і буде формуватися новий уряд на засадах уже Конституції 2004 року, тому я якраз не бачу там можливості для того, щоб там були регіонали. Ну, мається на увазі там представники Януковича. Тобто, якраз тоді це буде зовсім інший уряд. Але я зараз не хочу заглиблюватися в ці речі, тому що все повинно бути поетапно. Наразі у нас є, найголовніше, це конституційні зміни, точніше, навіть не зміни, а повернення до Конституції. А далі ми повинні рухатися в тому напрямку, в якому ми були з самого початку на Майдані. Це повне перезавантаження влади, це... власне, ті вимоги, від яких ніхто не відмовляється, хоча часто нам нібито закидають, що ми там забуваємо про це. Повірте, всі прекрасно розуміють, що поки президентом країни є Янукович, ну, говорити про якусь там реформи чи там зміну влади, навіть якщо він буде з обмеженими повноваженнями, це просто етап. Спочатку далі готуєтеся до виборів 15-го року. Ви розумієте, якщо нам вдасться зараз відібрати цю узурповану владу в Януковича, то не факт, що це так довго доведеться чекати цих президентських виборів. Тут же ж, розумієте, поступово має зменшуватися оцей об'єм влади, який в нього є. І оце зменшення, воно буде прискорювати політичні процеси. Майдану потрібні перемоги. Коли будуть такі потужні, сильні перемоги Майдану, то далі вже процес може піти дуже швидко. І Янукович тому так і вчіпляється зараз за ситуацію і намагається її заморозити, саме тому, що він розуміє, перша велика перемога Майдану, і все. Процес по великому рахунку стає незворотнім уже. Який ваш прогноз буде, це чи ні? Я переконаний, що буде. Ви знаєте, я взагалі, я скажу от від себе, так? Мені 26 років. Я рік тому назад став депутатом парламенту. От як ви думаєте, як я буду продовжувати свою політичну кар'єру, якщо це все закінчиться нічим? От я навіть персонально про себе кажу. Напевно, ніяк. І тому я зараз скажу максимально так, щоб було зрозуміло, навіть з точки зору мотивації. Це якщо ми говоримо просто про результативність. Якщо ми говоримо про мої переконання, то я переконаний, що це наш унікальний шанс. Якщо зараз люди, от зараз от така, от такий підйом суспільства, і це не закінчиться нічим, то тоді вже не буде підйому суспільства, принаймні, найближчі роки. А це не можна допустити, бо ми втратимо Україну. Тому нам сьогодні партія регіонів звернулася до президента з тим, щоб новий прем'єр був представником саме партії регіонів. Тобто це що означає? Що все-таки готуються до сценарію, що уряд очолить там Арбузов, він знає Бойко, хто там ще в обоїмі? Вони розглядають такі варіанти, але ви маєте розуміти, що це... варіанти в будь-якому разі, які ведуть до ескалації конфлікту. По-перше, я не знаю, чи вони знайдуть голоси в парламенті для цього. А по-друге, сам факт того, що вони зараз будуть ставити питання про формування, знову ж таки, суто свого уряду, так? То це може призвести просто до вибуху знову на Майдані і не тільки на Майдані. Тобто зараз насправді є просто певний період такого затишшя, яке, ми очікуємо, тобто або ситуація йде в певною мірою в парламентське русло і в парламенті вирішується, тоді певна напруга знімається і ми розуміємо, що все-таки ми рухаємося до своїх цілей. А якщо ситуація йде, вони знову стають в глуху оборону і ніколи не хочуть чути, значить тоді далі продовжувати тиск вулиці, причому активний, результативний, на місцях, в Києві. І
тоді тільки так діяти. Просто ну, іншого шляху ж немає ніякого, і це ж очевидно. Ну і розгортається тоді абсолютно на повну потужність репресивна машина, яка, і знову ж таки, включається аргумент сили з боку Януковича. Тобто тут же ж все не так просто. Аргумент сили – це вагомий аргумент, і тому, власне, ми маємо так само бути сильними, щоб мати змогу відповісти. А якщо ми говоримо про… Я же кажу, що от дивіться, мені б зараз би теж, знаєте, дуже хотілося би, от з точки зору там… Щоб просто сподобатися аудиторії, виголошувати зараз там гіперрадикальні гасла і на цьому там отримувати оплески аудиторії. Але я зараз говорю більш прагматично і більш реалістично. Я зараз говорю в тому плані, що наше завдання – це не тільки змести режим Януковича, але реально зберегти територіальну цілісність країни, не дати можливості знищити просто державу. І це теж реальні речі. Не дати знищити фізично актив, революційний актив людей, тих найкращих людей, які сьогодні стоять на Майдані. Вони не повинні вмирати, вони не повинні гнити в тюрмах. І це теж відповідальність, в тому числі і тих політиків, які є сьогодні в опозиції, тому що це і частина їхньої відповідальності. Але ми, якщо будемо бачити мирний шлях розвитку ситуації, ми будемо чіплятися за нього. І ми так і робимо. І ми хочемо лишатися в мирному. Ніхто не хоче війни, ну, насправді. Але якщо ми бачимо, що ситуація стає таким, що нам цю війну нав'язали, оголосили і просто її ведуть проти нас, ну, значить, ми будемо захищатися. І ми не маємо права в цій ситуації не захищатися. Це просто би не було б тоді у нас шансів ніяких. Тому, але знову ж таки кажу, наше завдання – це все-таки не допустити кровопролиття, не допустити розвалу країни, не допустити хаосу. І в цьому плані ми розуміємо цінність людських життів і нашу відповідальність в тому числі. Добре, дякуємо вам. Це був Андрій Іллєнко, представник «Свободи». Приходьте до нас ще.